Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час. Тайм». У студії в Вашингтоні Руслан Петричка. Вітаю. У Нью-Йорку з ініціативи Росії пройшло засідання Ради безпеки ООН, де обговорили попередній звіт міжнародних експертів про причини катастрофи літака малайзійських авіаліній над Україною. Посол Росії при ООН Віталій Чуркін розкритикував звіт. Мовляв, слідство непрозоре, місце катастрофи не вивчається, процес навмисно затягується. За словами Чуркіна, трагедія використовується для інформаційної війни проти Росії. Інші члени Радбезу та представники запрошених країн висловили довіру попереднім результатам міжнародної комісії, відзначили сприяння з боку української влади та закликали Росію використати свій вплив на сепаратистів, аби слідчі змогли продовжити роботу на місці катастрофи. Посол Великобританії прямо звинуватив Росію у поширенні брехні навколо збитого літака, а посол США Саманта Пауер закликала Москву припинити агресію проти України. Росія скликала це засідання під впливом бажання ознайомитися зі справою. Представник Російської Федерації сьогодні закликав, за його словами, до об'єктивного та прозорого розслідування. Але своїми заявами Росія дала зрозуміти, що насправді хоче не дізнатись про слідство, а дискредитувати його. Росія прагне грати роль криміналіста, авіаційного експерта, але не може робити це об'єктивно. Президент України Петро Порошенко завершив свій перший офіційний візит у США. Останньою публічною подією за його участю стала дискусія в Атлантичній Раді США. Український президент розповів, про що говорив з Бараком Обамою у Білому домі і розказав, з чим повертається з Вашингтона. На події побував Олексій Кузьменко. В Атлантичній Раді президент України дає зрозуміти, його мета – мир та реформи, без зволікань, вже зараз. Без них, каже Порошенко, не виживе ні українська економіка, ні сама держава. В умовах війни українська економіка вижити не зможе. Так само, як у таких умовах важко буде вижити і українській державності. Іноді говорять, що криза – поганий час для проведення реформ. Не вірю у це, бо зараз ми чітко розуміємо, так само, як країна не виживе без миру, не виживе вона і без негайних реформ. Для мене не стоїть питання, проводити реформи чи ні, йдеться про виживання. Для збереження України, говорить президент, допомога з боку США з проведенням реформ не менш важлива, ніж зброя. Про це ми і говорили з президентом Обамою. Мені необхідна допомога США не лише з грошима чи зброєю. Це не головне. Нам потрібна сильна та ефективна співпраця з Америкою у питанні реформ. На заваді реформам, перспективам успіху України не лише зовнішній агресор, каже президент, але і недієздатна Рада та партія війни. На майбутніх виборах українці мають шанс і з ними розібратися, і вибити ґрунт з-під ніг сепаратистів. Є партія миру, і це президентська партія та мої прихильники. Є партія війни. Я вважаю, що це дуже безвідповідальна та небезпечна для моєї країни сила. Думаю, що ми, люди миру, виграємо цю битву за Україну. Ми не дозволимо створити в Україні внутрішній фронт, бо я переконаний, що перемогти ми можемо лише разом. Знаєте, у чому суть закону про так званий особливий статус? Головне – це вибори. У демократичній країні без виборів не створиш простір для переговорів. Вони найбільше бояться саме виборів, бо їх результат покаже, кого, власне, люди насправді підтримують. Відвертість Порошенка у залі зустрічають оплесками. Про враження, яке президент України справив на американських законодавців, говорить голова Сенатського комітету із міжнародних відносин Роберт Менендес. З його рук Порошенко отримує премію громадянина світу. Мені пощастило 22 роки бути присутнім на багатьох спільних сесіях Палати представників та Сенату, і чимало з них були дуже важливими. Але маю сказати, що ви зробили щось унікальне, донесли важливість України до усіх законодавців. Ваші слова були надзвичайно сильні. Присутні експерти кажуть, досягнення американської поїздки лідера України не вичерпуються хорошим враженням. Його відповідальний підхід до подій в Україні, на мою думку, має посилити тиск на США у питанні посилення підтримки України. Він показав, що Україна може відповідально приймати фінансову, економічну і, очевидно, військову допомогу. Він знає, як вести себе з нею, і не скористається такою допомогою, щоб загострити кризу.
Я переконаний, США вже допомагають Україні дуже потужно, але візит Порошенка допоможе посилити цю підтримку і допоможе еліті США краще зрозуміти, що насправді перебуває на кону, і дії Москви спрямовані на розхитування глобального устрою. Олексій Кузьменко, «Голос Америки». У Вашингтоні Петро Порошенко відчував підтримку звідусіль – у медіа, в Конгресі, в Білому домі, а також на вулицях. Підтримати українського президента у столицю США приїхали сотні активістів української діаспори. І президент зробив незаплановану зупинку, щоб поспілкуватися з ними. Як це відбувалося, бачив Олександр Яневський. Зустрічати Петра Порошенка під Білим домом зібралося кількасот людей. Так вони висловлювали підтримку українському президенту і намагались звернути увагу Барака Обами на те, що Україна потребує летального озброєння для захисту своєї території. Своїми враженнями від промови Петра Порошенка у Конгресі поділилися як ті, хто дивився виступ по телевізору, так і безпосередні учасники спільного засідання Конгресу. Президент Порошенко сказав усі правильні слова, щоб зарядити американський Конгрес бажанням допомогти Україні. І дуже сподіваюся, що ця промова принесе результат. Промова Порошенка була однією з найкращих, які я чув за 18 років свого перебування у Конгресі. Вона була виразною та не гіркою. Вона не була закликом до війни. Однак українці не будуть пасти задніх. І це дуже важливо. Порошенко говорив від серця. Можна було відчути, що він говорив від імені усіх тих героїв, які воюють зі злом на сході України. Дуже важливим була людська відповідь. Ви знаєте, конгресмени тут дуже впливові політичні фігури, і вони можуть зробити так, що все рухатиметься. Я відчув підтримку від демократів та республіканців в обох палатах Конгресу. Бо це, як правильно сказав Порошенко, не лише українська війна, це також війна Америки та Європи. Петро Порошенко прибув на зустріч до Білого дому заздалегідь. Біля самих воріт він навмисне зупинив кортеж, аби привітати присутніх, і вже потім попрямував на переговори. На площу перед Білим домом прийшли як українці, так і вихідці з інших країн. Я сьогодні прийшла, щоб підтримати Україну. Я народилася в Україні, але виросла в Америці. Але Україна – це велика частина мого життя. Хочу тут бути, це історичний момент. Після цих всіх подій, взимку, восени. Я вважаю, що Порошенко правильно зробив, що сюди приїхав, оскільки більшість людей, яких я знаю у США, підтримують Україну. І це робиться для того, щоб продемонструвати усьому світові, що ми дійсно союзники. Ми підтримуємо Україну у всіх відношеннях. Я сподіваюся, що наш уряд надасть максимум підтримки Україні. Ми прийшли, щоб підтримати Україну, яку атакувала Росія, і поки ми тут говоримо, там воюють люди. Росія відбудовує свою імперію. Ми всі маємо об'єднатися, і ми повинні воювати зі злом, яке відроджується. Після зустрічі з американським президентом Петро Порошенко вшанував пам'ять загиблих американських військових покладанням квітів на Арлінгтонському цвинтарі. А через годину він повернувся назад, аби поспілкуватися з українською громадою. Дорогі друзі, без цієї потужної народної підтримки не буде перемоги. Ми можемо перемогти лише тоді, коли ми будемо разом і об'єднані. Наступного тижня Петро Порошенко вирушить до Нью-Йорку, де виступатиме на 69-й Генеральній асамблеї ООН. Олександр Яневський, «Голос Америки». Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. Сьогодні гостем нашої студії є Анатолій Пінчук, керівник громадської організації «Українська стратегія» і один з експертів реанімаційного пакету реформ. Пане Анатолію, вітаю вас сьогодні в нашій студії. Ви приїхали завчасно у Вашингтон і провели чимало зустрічей з експертами і посадовцями, і урядовцями тут. На вашу думку, з яким результатом Петро Порошенко повертається сьогодні з Вашингтона в Україну? Я б розділив це питання на два. Президент отримав дійсно потужну політичну підтримку в Сполучених Штатів. І наші зустрічі, які були в Вашингтоні, це підтверджують. І те, як відбувався виступ Порошенка в Конгресі, також це підтверджує. Але, на жаль, я буду менш оптимістичним з точки зору практичних результатів для України цього візиту. Тому що, на жаль, Україна не отримала статусу
союзника Сполучених Штатів, з приводу якого зверталась Україна, і було багато ініціатив самих конгресменів щодо цього статусу, поки що не отримала. І не всі пропозиції і України, і навіть конгресменів Сполучених Штатів щодо надання підтримки України зброєю та військовою технікою були враховані. Яка роль України сьогодні? Чому Сполучені Штати повинні підтримувати Україну? Про що ви говорили у Вашингтоні? Справа в тім, що в світі зараз є побоювання з приводу того, що Путін може розв'язати Третю світову війну. Так, він дійсно її може розв'язати. Але навіть враховуючи ступень зомбованості російського населення, він може її розв'язати проти Сполучених Штатів, там, проти Китаю тощо. Він не зможе пояснити своїм громадянам розв'язування війни, потужної війни проти України, а тим більше застосування ядерної зброї. Тому якраз Україна і може стати для світу тим горішком, о який Путін зламає зуби. Саме якщо Україні допоможуть зброєю, технологіями, ресурсами, експертно допоможуть, Україна буде здатною перемогти Росію і в економічній війні, і навіть в відкритому військовому протистоянні, тоді Україна зможе зупинити Путіна. Яка військова допомога потрібна сьогодні Україні і чому президент Сполучених Штатів не надає такої допомоги Україні? Ну, чому не надає президент Сполучених Штатів допомогу Україні, мабуть, краще нього ніхто не відповість, тому що наші зустрічі з високопосадовцями в Сполучених Штатах, вони фактично підтвердили те, що більшість в Конгресі за надання Україні комплексної, повноцінної військової допомоги. І незважаючи на такі результати візиту, про які ми казали, я сподіваюся, що все ж таки і в результаті діяльності громадськості і української, і американської, можливо, більш активної позиції Міністерства зовнішніх справ України і відповідних державних українських органів, Конгресом буде ухвалено рішення, яке буде не лише надавати права чи дозвіл, а зобов'язувати, зокрема, президента Сполучених Штатів надати цю допомогу. Допомога потрібна велика. І не лише допомога, яка стосується оборонних засобів, а і наступальних, тому що ми можемо в будь-який момент, Путін може порушити не тільки перемир'я в зоні Донбасу, а можуть введені війська на Харків, можуть введені війська бути з Криму на там Херсон, Одесу тощо. Ми маємо бути забезпечені і легкою броньованою технікою, і засобами електронної розвідки, і антиалтерористськими радарами, і засобами, за яких у випадку відкритого збройного протистояння ми зможемо знищити військові формування Російської Федерації, які тільки починають входити в Україну. Тому я сподіваюся, робота з цього приводу ще попереду. Але я думаю, що і Україна, і Сполучені Штати зможуть досягти порозуміння в цьому питанні і зможуть зупинити агресію Росії. У нас 30 секунд, у вас 30 секунд на відповідь. Порошенко їде з політичною підтримкою додому, 46 мільйонів доларів на військове захисне спорядження, але без наступального озброєння і без важкого озброєння. Яка зараз стратегія повинна бути президента в Україні? Я думаю, що він має просто активізувати публічну лобійську кампанію Сполучених Штатів і проводити роботу на те, щоб Конгрес Сполучених Штатів, і Палату представників, і Сенат ухвалили рішення, не виконати яких президент Сполучених Штатів не зможе. Дуже дякую. Дякую, що прийшли до нас сьогодні в студію. Я нагадаю глядачам, що гостем студії «Час Тайм» був Анатолій Пінчук, керівник громадської організації «Українська стратегія». І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму української редакції «Голосу Америки. Час Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться у суботу наш тижневик «Вікно в Америку», а я побачу з вами знову у неділю. Гарних, спокійних вам вихідних. На все добре.